Діти війни. Через важкі напади 8-річний Ярослав з Донецька не відвідує школу. Він почав задихатися, у дитини діагностували астму. Мати упевнена, так на хлопчика вплинули бойові дії. Його історія далі. Ярослав просидів за партою цього року лише 2 тижні. В школу не ходить, останній раз був 15 сентября. Одного разу дитина почала задихатися на заняттях, і вчителі були безсилі. Мене забрали на скорій. Тільки за останній місяць у нього сталося 4 тяжкі напади. До цього хлопець ріс абсолютно здоровим. Ми не знали, що такого болезні. Його один раз в 7 місяців положили в лікарню, і все. Він більше ніколи у мене абсолютно не болів. Мати упевнена, астма в сина через стрес у наслідок військових дій на Донбасі. А у нас всі такі діти. Це ж не ми одні такі. Там ребенок болить, там ребенок болить. Для того, щоб допомогти дитині, потрібні дорогі ліки. Приймати їх належить постійно. Валентина не може вийти на роботу, виживають на пенсію бабусі. Допомоги чекати ні звідки. Мене везде ігнорують абсолютно. Я ж не сиджу на місці, я стучусь у всі кабінети, мені кажуть, извините, нету фінансування. Ми здавали железяки, щоб я йому одну штучку купила, щоб йому хуже не стало. Тоді Інна Іванівна звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Благодаря йому всю війну дуже багато людей не вмерло просто від голоду. Благодаря його пайкам. І зараз от спасибо, допомагаєте лікарствам. Родина отримала 3-місячний запас медикаментів і продуктові набори. Мука і сахар. Масло. І масло, да, є. О, масло, звісно. Макарони. Молодші любить макарони. На двір Ярослав без потреби не виходить. Спокійніше там не стало. Багато зруйнованих будинків. Влучали снаряди в клуб та місцеву школу. У нас школа так просто вивернулася і все. І діти при цьому вчилися. Війна стає буденністю для дітей. Про це схвильовано говорить Валентина. У нього ігри ту-ту-туф, ту-ту-туф, ту-ту-туф. У нас більше інших ігри нету. Туф, а, у, тиш-тиш-тиш. Ось такі от всі ігри у нас. Ну, а сам Ярослав зізнається, що вже обрав професію. Стати водителем або на скорій допомогі. Юлія Дроник, Валерій Галушка. Деталі.